Привіт! Ти працюєш в Чехії, але неофіційно? Думаєш, так вигідніше? Жодних паперів, документів та чисті гроші? Насправді, без офіційної роботи ти не існуєш для системи. І ось що це означає для твого життя. Якщо щось станеться, лікарня, травма, обман роботодавця, ти нічого не доведеш. Ти не отримаєш нормальну візу, дозвіл на проживання, жодних соціальних виплат. Не маєш можливості взяти іпотеку, бо твої доходи невидимі. І найголовніше, якщо тебе немає за законом, ти не можеш легалізуватися і воз'єднатися з родиною. Поки ти боїшся паперів, ти втрачаєш набагато більше. Один крок за кроком до стабільного життя – це медичне страхування, кредитна історія і головне – право жити поруч з рідними в Європі. Якщо ти маєш постійний дохід, часто роками зроби цей крок, перетвори свою вигоду на реальну безпеку. А також став лайк та підписуйся, щоб не пропустити головні зміни та новини в Чехії.